З нового року нові платіжки. Профільна нацкомісія затвердила зростання тарифу на тепло для одеситів. З січня за опалення доведеться платити на 34% більше. Для промислових підприємств будь-яких форм власності ціна зросте на 40%. Про це повідомив виконувач обов'язків директора КП теплопостачання міста Одеси Олександр Михайлов. Крім того, за словами чиновника, у ЗМІ поквапилися з висновками щодо двоставкового тарифу, який передбачає оплату за опалення протягом усього року. Михайлов зазначив, що така пропозиція дійсно існує, але її ще не розглядали. Ця інформація не відповідає дійсності. Сразу говорю, поэтому мы работаем над тем, чтобы на базе утвержденного тарифа Национальной комиссии разработать и утвердить так называемый двухставочный тариф. Для этого необходимо также пройти процедуру согласования с Национальной комиссией. Так уже второй этап.